У Харкові поліція викрила шахраїв, які привласнювали квартири самотніх і померлих людей. За даними слідства, аферисти причетні до трьох десятків справ. Чоловіки 35 і 52 років разом зі своєю 70-річною спільницею підшукували помешкання, що належить одиноким пенсіонерам або померлим. Якщо на житло не було спадкоємців, ошукані підробляли папери і забирали нерухомість. Злочинна схема працювала протягом 2 років. Відкрито кримінальне провадження за статтями шахрайство і підробка документів. В ході проведення обшуку були вилучені ряд документів, підроблені договори дарування на квартири, паспорти громадян підроблені. Крім того, було вилучено грошові кошти у сумі 50 тисяч гривень. На даний час трьом зловмисникам повідомлено про підозру у вчиненні вищевказаних кримінальних правопорушень та обрано запобіжний захід. На всі квартири, які є предметом вказаного кримінальних правопорушень, на даний час органом досудового розслідування накладено арешт.